Ужгородців закликають висловити протест проти руйнації історичної спадщини міста. У соціальних мережах активісти запрошують взяти участь у флешмобі «Збережи Ужгород». Зустріч попередньо о 13-й у неділю 25 червня на вулиці Волошина, 47, біля зруйнованого будинку Фунданича. Ініціатори акції уже підготували проект відкритого листа до Кабміну та Центрального органу охорони культурної спадщини. У ньому йдеться не лише про магазин Фунданича, а про системний характер нищення історико-архітектурної самобутності Ужгорода.